Всім привіт! Сім'я Горіхів на зв'язку. Сьогодні ми вам розкажемо і покажемо Bluffers Park and Beach. Ми приїхали на озеро, яке нам нагадує море. У добавок є скелястий берег, схожий на гори. Кожен відпочиваючий провозить з собою парасольки, стульчики, покривала і палатки. Звичайно, що ми взяли з собою палатку за розміром як двокімнатна квартира. А це ви бачите трактор, який кожен день чистить берег. А це наш новий хвостатий друг Луї. Ми його обожнюємо. Ви тільки подивіться, який він класний. До речі, а це ми готуємось у плав. Прокат каяк на годину за дві особи коштував нам 70 канадських доларів. Це був наш перший раз, коли ми каталися на каяках. І я відчувала себе немов немовля. Я дуже переживала, що я не впораюсь і не зможу стояти стоя. Але в реаліях видалося все навпаки. Я ні разу не впала, а ось Ярик раз у 4 точно. Вибач, коханий, але про це мають знати усі. Ми біжим. Бігом. Обожаю Канаду. Каже, через те, що ми взяли свій мангал з балоном, який рівно закінчився через 10 хвилин. Вже швидко ми знайшли людей, які віддали нам свій новий балон. А це означає, що скоро буде м'ясо. Дуже важливо, що на березі працюють рятівники, роботу яких ми побачили на власні очі. Зараз ви бачите, як усіх попросили вийти із води. Буквально через пару хвилин прийшла поліція. Берегом зібрали лодки і водні скутери. Рятівники як 5 хвилин вже ниряють, шукають дитину. Дякувати Богу, через 10 хвилин дитину знайшли живою і цілою. Люк просто загубився на березі. Кажемо так, ми цей пляж полюбили. Красоту, охайність, різні активності, а головне – безпечність. Не забудь поставити лайк.